Вітаю, дорогі друзі! Мене звати Юрко Матовищук і до вашої уваги рубрика «Про читати». Сьогодні ми поговоримо про культурні мости української та американської поезії. І в першу чергу я хочу розповісти про книжку, яка вийшла цьогоріч, і називається вона «Паперовий міст» авторства Василя Махна, автора, який, зрештою, колись жив у Чорткові та Тернополі, але у 2003 році він емігрував до Сполучених Штатів і зараз продовжує успішну літературну кар'єру. Василь Махно – це поет, який у 90-х найкраще репрезентував українську поезію як у Тернополі, так і в нашій державі, зокрема. Але емігрувавши до Сполучених Штатів, стиль його письма дещо змінився, але це не зупиняє його творити все нові і нові книжки. Ключовою темою у поезії Василя Махна є те, що він часто пише як і про українську землю, за яку він вболіває і яку він відвідує хоча б раз на рік, і зрештою має такий культурний паперовий міст, що, зокрема, і зображено на обкладинці його нової книжки, так і про сучасний Нью-Йорк, де він мешкає, зокрема, і ось я навіть можу зачитати. Ось дорога Long Island Rail Road, це повітря мені забиває рот, десь попереду край землі Монтаук, якщо рукописом вкрити берег, світ живий, чаю і померлих, їхніх гнізд, заритих в пісок. Тобто це, власне, поєднання української та американської земель, і серед них ти почуваєшся, наче людина світу. І наступна книжка, про яку я вам хочу розповісти, що стосується даного містка між поетичною Україною та Сполученими Штатами, це антологія молодої поезії Сполучених Штатів. Вона вийшла завдяки перекладачу та поету Тарасу Малковичу. Насправді ця книжка – це унікальне видання, адже таких видань про поезію, загалом літературу зі Сполучених Штатів є не надто багато, перекладених в Україні, тому я її обов'язково раджу читати. Також зауважу, що цю книжку автор перекладав, знаходячись у Нью-Йорку під час стипендії Фулбрайта, а також йому допомагали у перекладі Андрій Любка та Любов Якимчук. Загалом у цій книжці зібрана творчість 35 письменників Сполучених Штатів, наймолодшому з них 18 років, найстаршому 39. І загалом, якщо нас цікавить культура, зокрема, однієї країни, то феномен і приклад антології є дуже важливим, тому що ми не можемо знати усіх авторів, які репрезентовані в тій чи іншій країні, але якраз купуючи таку антологію і читаючи її, ми можемо вибрати щось найцінніше. І це складеться головний пазл цієї країни у літературі. До Тараса Малковича також такою просвітницькою, можна сказати, роботою займалися Юрій Андрухович та Олег Лишега, які також перекладали американських письменників. Хочу зауважити також, що феномен таких антологій є дуже важливим, і нарешті в Україні перекладацька література зрушила з мертвої точки, і тепер, особливо в останні роки, їй видається досить багато, що є дуже важливим. А з вами була рубрика «Прочитати». Пам'ятайте про те, що читання ніколи не шкодить продуктивності вашого мозку. І до наступних зустрічей.